шукаємо родину для киці Касандри. Лагідна, спокійна, красива. Можливо, саме вам буде до душі таке товариство. Касечка до нас потрапила абсолютно дикою, тобто вона народжена на вулиці дикою кішечкою, і коли займалися стерилізацією одного з прайдів наших черкаських, Кася тоді ще була кошенятком, і от якось вдалося її спіймати і забрати. І весь цей рік триває у нас приручення Касі. Те, що ви бачите сьогодні, це величезні досягнення, але ми не можемо до кінця її розкрити так, як вона боязглива до інших котиків. І коли от є хтось сильніший поруч, такий як Артеміда, вона трошечки її ущемляє, і Кася змушена, от знаєте, така трішки закриватися. Касандра повністю адаптована до життя в квартирних умовах. Вона дуже хоче мати люблячу родину, в якій впевнені стане улюбленицею. Родина, в яку вона потрапить, я думаю, що вона там розкриється і вона проявить себе ще інакше. Вона має бути одна, так? Я думаю, вона має бути одна або з якимись такими абсолютно флегматичними котиками, які не будуть там претендувати, показувати те, що вони головні в цьому домі. Ну, краще, щоб, напевно, вона була одна. Вона йде на контакт з людиною, ми можемо такий вибрати момент, її пригладити, розмуркати, навіть взяти на ручки. Але коли вона поруч бачить іншого котика, ну от вона от зразу себе так веде, лякається, ховається, намагається себе захистити від інших. Це теж має бути якась спокійна родина. Якщо там є дітки, то дітки такі не голосні, не гіперактивні, тому що Касю, ну, її лякають такі дуже різкі рухи, різкі звуки, і вона одразу ховається в якусь там свою нірку, mm-hmm. де вона себе почуває в безпеці. Тому така абсолютно має бути лайтова вдома і тихенька обстановка, щоб Касічка змогла швидше адаптуватися і звикнути. Вона дуже ніжна, вона дуже фотогенічна, вона у нас така модель. Всі фотографи, до речі, ну так, люблять чорно-білих котиків, бо вони такі неймовірні виходять на фото. Якщо вам не вистачає пухнастого антидепресанта, ніжного, неагресивного, муркотливого, це ваша киця.